В будівлю коледжу на Троїцькій перенесуть обласний архів з Бродської синагоги, яка наразі в аварійному стані. Місцева влада планує відвести землю під забудову нового архіву. Міністерство освіти і науки вже погодилось віддати свою частку. З Національною академією наук тривають перемови. Але коли міністерство передасть місцевій владі, то місцева влада буде мати значно більший відсоток, і земля знаходиться в місті, буде відведена земля під державний архів, і будемо залучати кошти для проєктування і будівництва нового сучасного архіву, в тому числі з переходом на цифру.